Okay. No. 7,62. Все, це наша робоча стійка. Так ми працюємо. Чи броні Степшин хороший, так? Треба знати. Це треба знати. О, давай, став. Витягнув. От, просто тримаєш і тоді наче буде закопати. Нанести велику кількість мілких ран. Пар. Де? І там. Лежить. Чи нагребемо в них якогось там піска, землі, ще щось.